Що робити, коли не ловить мобільний Проєкт довідка.інфо від центру стратегічних комунікацій. Віднедавна оператори Водафон, Kyivstar і Лайфсел запустили національний роумінг. Це означає, що тепер можна перемикатися на мережі інших операторів, якщо мережа вашого недоступна. Як це зробити? Відключіть автовибір мережі, знайдіть і оберіть доступну мережу. Якщо не вдалося, спробуйте знову або виберіть іншу мережу. Перевірте, чи все працює, зателефонуйте. Чи надішліть смс. Раз на день пробуйте приєднатися до мережі свого оператора. Якщо ж телефонного зв'язку немає, вам у пригоді стануть рації. Та пам'ятайте, займати частоти поліції чи інших служб не можна. Поділіться цими порадами це може врятувати. Довідка.інфо.